8 на годиннику. Новини продовжують ранковий ефір ЮА Кропивницький у студії Павло Іванов. Вітаю вас. У Кіровоградській області опрацювали 99,67% протоколів. Це дані Центральної виборчої комісії на 7 годину. В усіх 5 багатомандатних виборчих округах лідирує партія «Слуга народу». У 4 одномандатних округах – кандидати від цієї партії. У 99-му окрузі лідер Олександр Дануца. За нього проголосували 36,88% виборців. У 100-му окрузі Ігор Мурдій. За нього свій голос віддали 43,51%. У 101-му окрузі 42,15% виборців підтримали Юрія Кузбита. У 103-му окрузі лідер Олег Воронько. За нього проголосували 38,02%. У 102-му окрузі перемагає самовисунець. Суванець Олесь Довгий. Його підтримали 40,71% людей. У 100-му окрузі опрацювали 99,56% протоколів з дільниць. Нагадаю, явка на позачергових парламентських виборах у Кіровоградській області склала 49,4%. У Кропивницькому в окружній виборчій комісії номер 99 готують документи для відправлення до Центральної виборчої комісії в Київ. Про це новинам повідомив голова комісії Олексій Коваленко. За його словами, напередодні опівночі до комісії надійшло 100% протоколів з дільничних виборчих комісій. Зараз готується пакет документів для поїздки в Київ, для того, щоб ми могли самі поїхати, здати наші протоколи, наші документи в Київ. Пакет документів входять протоколи від дільничних виборчих комісій, які ми збирали, на підставі яких ми збирали інформацію, а також протоколи окружної виборчої комісії, які підсумовують роботу нашого округу. 4,5 мільйона гривень потрібно, щоб відновити греблю у Бобринецькому районі. Про це новинам повідомив голова райдержадміністрації Олег Тертичний. Жителі села Мирне другий місяць живуть без сполучення із районним центром. Єдину дорогу на початку червня розмила злива. Такий вигляд має гребля, яка сполучає 10 сіл із районним центром. Попереджувальних знаків про заборону проїзду тут немає. Це кожному треба аптека, державні установи та все. Ми відрізані від світу, від цивілізації. А ще не за горами в нас зима. Зараз можна ще поїхати об'їзними дорогами. Можна об'їхати, а якщо ляпне дощ, тоді у нас проблема виникає. В два рази збільшується об'їзд. Автобус не курсує. Кропивницький Новоградівка курсував автобус. На даний момент він не курсує з самого моменту, відколи трапилося лихо. З обласного бюджету було виділено 4,5 мільйона гривень. На даний час укладено договір з фірмою «Мостоптпроєкт», яка виготовляє кошторисну документацію. І 19 липня оголошено тендерну процедуру. Тендерна процедура буде тривати місяць. Якщо буде визначена переможця, роботи почнуться через місяць. Нагадаю, так, потік води розмив греблю 1 червня. Наша знімальна група побувала у селі Тарасівка 3 числа. Це єдина дорога, яка сполучує Бобринець із селами Новоградівка та Мирне. Проїзд через греблю заборонений. Тут висить попереджувальна стрічка. Детальніше про це дивіться у випуску новин о 13:30. У Кропивницькому в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка Олена Чорна проведе тренінг-презентацію «Я хочу та боюсь». Презентуватиме вона свою книгу «Щоденник драйвової панянки». Про це новинам розповіла завідувачка відділу дитячого та сімейного читання бібліотеки Шевченка Маріана Маковій. Олена Чорна – викладачка нашого державного Центрального українського державного педагогічного університету, кафедра іноземної мови, а також вона займається психологією. А ще авторка щоденника драйвової панянки. Він дуже цікавий і надає можливість жінкам правильно спланувати свій день, свій місяць, свій рік і зрозуміти, що було не так, скоригувати своє життя. Тренінг-презентація розпочнеться о 10:30, триватиме 1,5 години. Наразі це всі новини. Далі прогноз погоди і ще майже година ранкової кави від Ростислава та Єлизавети. Я повернусь у цю студію у фінальному ранковому випуску о 8:30. Дочекайтесь.
На 24 липня синоптики обіцяють похмуру погоду і опади у вигляді дощу. Вітер південно-східний 7-8 метрів на секунду. Температура по області ночі коливатиметься від 15 до 16 градусів вище нуля. У день від 25 до 26 градусів. Температура по місту ночі становитиме 15 градусів за Цельсієм, а от у день температура підніметься до 25 градусів. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину.